так. Я справді віддаю свій Харлей учасникам стендап батл клабу. І вони проведуть наймасштабніший розіграш за всю історію клубу. Цей легендарний мотоцикл може стати твоїм за вподобайку під цим відео та будь-який донат від 500 гривень. Більше донатів – більший шанс перемогти. За донат від 1000 гривень ти точно покатаєшся на задньому сидінні, а від 2000 сядеш за кермо, а позаду буде Дмитрович. 15 жовтня на стрімі культурної оборони буде обраний переможець. Усі кошти підуть на автомобілі для військових. Тому обов'язково бери участь та роби добру справу разом з нами. Детальний перелік всіх правил розіграшу читай у описі під цим відео. Контроль за витратою коштів беруть на себе представники Львівської обласної військової адміністрації.